качелі на Zoom можна їхати? На оті дві. Я прості, зараз секундочку подивлюся. Яка картинка. Це щось було страшне. Не можна сказати, що ми нікуди не зверталися. Ми зверталися, я особисто дзвонила в оперативну групу при мерії нашій 1505. Далі вже тут так не може бути. Тут вже ціла стая цих собак. 9, 10. Вони нападають на людей. Рано йдеш на автобус, вони перестрівають, йти чи не йти. Мусор винести не можна, тому що там теж на площадці повно собак. От недавно був случай, дівчинка така, десь 11 років десь отам йшла, так, ну, вона почала тікати, бо це ж дитина. От, ясне діло, що від собак бігти не можна, вона ж не розуміє, вони за нею женуться. Було таке, я наблюдала з балкона, із під'їзда вийшов чоловік покурити, а їх отак полукругом сіло, наверно, 6 штук чи стільки, і гавкають.